Найяскравіша пора дитинства проходить у рідному дитячому садочку. 30 років уже дошкільному навчальному закладу «Сонечко» і під керівництвом завідуючої Гафії Мельниченко за допомогою міської влади і спонсорів садочок набув охайно-затишного вигляду. Святкування 30-літньої ювілею розпочалося промовою Гафії Миколаївни, яка привітала діточок, їхніх батьків, працівників садочку, усіх гостей, які завітали на це свято. Раді вітати вас на нашому затишному подвір'ї. А зібрало нас сьогодні подвійне свято. Це освячення нашого садочку після капітального ремонту та 30-літній ювілей нашого закладу. Благословення свята священниками нашого деканату, діточкам, за якими майбутнє нашої держави. Дорогі наші вихователі і діти, знаєте, де є багато дітей, там є Бог. І нас є багато сьогодні, багато дітей, і з нами є Бог. Не бороніть дітям приходити до мене. Так Бог каже, якщо ви не станете такі, як діти, то ви не зможете увійти у Царство Боже. І коли ми бачимо стільки багато дітей, то нам, направду, є легше собі думати про Царство Боже і про Бога. І тому ми сьогодні тішимося, радіємо, вітаємо всіх з початком цього року, з гарним садочком, який ви маєте, в якому можете вчитися, виховуватися і молитися так само. Хай Бог поможе і благословить. Для закладу це пора зрілості, час збору урожаю. Перші вихованці садочка вже дорослі, здобули професію, народили діток і привели їх сьогодні у свій рідний дитсадок. Підніміть руки, хто є вихованцями цього садка? Дорослі! Вище! От бачите, вони знову повернулися батьками. Ми раді вас тут бачити. Будівлі, так як і ми люди, мають здатність старіти. І вже нашому садочку 30 років. І коли навесні я підійшла до Богдана Степановича, кажу, ми хочемо ювілей відсвяткувати навесні. Він мене не підтримав. Ні, свято буде восени. Я хочу щось гарне зробити для садочка, а тоді святкувати. І Богдан Степанович свого слова дотримав. Він подарував нашому садочку другу молодість. Ви сьогодні впізнали наш садок? Помолодів він? Помолодів. Не виглядає на 30, правда? Тож низький вам уклін, Богдане Степановичу, за вашу працю і за виконання вашої обіцянки. Подяка міському голові Богдану Дарчину і оригінальний віночок від працівників закладу. Я радий вас вітати з цим 30-річчям. 30 років тому мені було 36, я ще мав чорне волосся, коли я здавав цей садик. А тепер я прийшов свої недоліки ремонтувати, тому прийшов другої постаті, вже головою міської ради. Коли я подивився перший раз на цей садик тому, десь півтора року, ну, коли в садіку 12 градусів зимою, це не робота, це діти мерзнуть і батареї замерзли. Я дав собі слово, що ми мусимо його теплити. Через не можу, але ми це зробили. І нам це вдалося зробити. Нам дуже це важко робилося, але допомогли добрі люди, допомогли ви всі. І ми це зробили, правда? Ми це зробили, і я цим тішуся, що ми разом зробили це тепло в садіку. Я думаю, що вже в нас не буде 12, а буде 18, 20, буде тепло для наших діточок. Я цьому, перш за все, дуже радію. А що ми, для кого ми маємо жити, для кого ми маємо працювати? Це не пафосний лозунг «Діти – наше майбутнє». Це не те, що ми можемо говорити про те, що все для, краще для дітей. Нам треба робити це. Найцікавіші виступи, звісно, дитячі, адже це найперше їхнє свято. У нас сьогодні справжнє свято, зібралося багато. Ми з відкриттям усіх вітаємо, добра і радості бажаємо. Здравствуйте, добрі люди! Здравствуйте, люди хороші! Здравствуйте, діти веселі! Щирий привіт вам у нашій веселі! Хай щастить нас, дай сили! Хай усмішка не скажеться! Хай життя вже пісні буде, хай пісні не буде кінця! Підтримуйте батьків своїх діток!
нас минулося, ураз! Світлі вікна, нові двері, теплі групи і фасад. Всі подякувати хоче ми міському голові. Наснаги, сили і здоров'я побажати день при дні. Добре, що ми хочемо сказати до професійної скарівництві завідуючої наші. Ми від щирого серця хочемо подякувати вам за вашу доброту, доброзичливість, взаєморозуміння, за вашу працю, яку ви вклали сьогодні і ціле літо, за те, щоб наш садочок був такий гарний, чудовий, світлий, не наче казка, і що у нас сьогодні таке гарне родинне свято. Вам натхнення і сили на подальшу путь, і праця твоїх зістів і удачі, і чорні з вами поряд йдуть. Управління ВАТ-хуторфірма Тисмениця Іван Артемович вже багато років допомагає садку. Дорога тисменицька родина, дорогі діти, ви знаєте, Богом даний сьогодні день. Садок, сонечко, багато сьогодні сонця, теплого сонечка, приємного сонечка, приємних посмішок сьогодні багато. Дай Боже сьогодні вам, вашому колективу, нашим діткам, таких гарних сонячних днів побільше. Приємно, що в день чи в рік святкування славного міста Тисмениці. Одна справа за другою, добрі справи рухаються вперед. Хай сьогодні невеличка справа, хай той початок того великого масштабного ремонту, який ми хочемо сьогодні зробити все-таки в садочку, щоб сюди було приємно зайти, Богдан Степанович почав. Будемо продовжувати разом. Відрадно те, що сьогодні 300 дітей, каже Агія Миколаївна, просяться сюди. І ми просимося сюди, Агія Миколаївна, так само, з дітьми наших працівників. Я сьогодні не з пустими руками, раз ці справи добре початі. На наступному тижні ми передамо 30 комплектів гарної європейської білизни для наших діток. Ура! Дякуємо! І зважаючи на те, що наше молоде підприємство, яке цього року буде святкувати 10 років, є таке спільне підприємство «Профітис» українсько-голландське, яке сьогодні відновлює, розширює свою роботу, нам сьогодні потрібно 30 молодих, гарних швей, буквально завтрашнього дня на роботу, тобі таку угоду партнерську дитячим садком підписуємо. За кожну дитину нашого працівника 10 нових постільних наборів для дитячого садка. Де будете розміщати? Не знаю, будемо розміщати разом. Я думаю, що така група шанова Кушнірська в нас появиться до кінця року. Але це добре. Це добре, що в такий непростий час ми рухаємося вперед. Ми хочемо робити, творити, прикрашати. І так, щоб нашим дітям тут було комфортно. Дякую. З Божою допомогою, з Божою підтримкою. Будемо рухатися далі разом. Народження. Садочку 30 літ. Сонечко усіх вплекає і щире шле привіт. До садочка ювіля, де всіх настягне як магніт, тож світи на
України. Садочку нині 30 літ, ми радо зустрічаємо, а виповниться 50, сюди ми знову завітаємо. Чекаємо вас! Речі всі щодини, та краси і зоди, пісня України, що єдна народи. Численні виступи гостей додавали свято офіційності та пишності. Від імені начальника апарату відділу освіти, а також працівників методкабінету, щиро дякую всім, перш за все, міському голові, депутатам, підприємцям за те, що не залишаєтесь осторонь наших освітянських проблем. Та сьогодні, звичайно, найкращі вітання звучать в адресу тих прекрасних жінок педагогічного колективу дитячого садочку. Щиро дякую вам за вашу невтомну щоденну працю, за те, що, незважаючи ні на що, сієте розумне, добре, вічне в душах і серцях своїх вихованців, даруючи їм відчуття справжнього дитинства. Тож міцного здоров'я всіх, наснаги творчій праці, вдячних батьків, щасливих вихованців. Ну а сьогоднішнє свято нехай залишиться в душах всіх присутніх щасливим острівцем, найкращим спогадом про наше дитинство. Дорогі колеги, наші дорогі діточки, наша надія, наша віра і наше майбутнє, ми всіх вітаємо вас сьогодні з таким почесним святом. Тисниця потужно святкує. Ви недавно тільки святкували чудове свято, провели це день міста, ювілей міста. Недавно школа відзначила своє 30-річчя. А сьогодні ця дитяча дошкільна установа радіє від того, що називається сонечком, що сонечко таке щедре сьогодні до наших дітей, до всіх нас. То нехай Бог дарує вам тепло, радість, здоров'я в родинах, злагоду, майбутнє щасливе і здоров'я. Я би сьогодні хотіла щиро дякувати педагогічному колективу, бо нелегка це праця. Дякувати всім тим, хто закладав основи цього садочка. Це і Любі Антонівні, це Анастасії Іванівні, це Раїсі Вікторівні, і це сьогодні Гафії Миколаївні. Це ті жінки, які прийняли ваших діточок, які дарують їм, дарували і дарують їм свою материнську любов. Шановна Гафія Миколаївна, я безмежно рада сьогодні за тебе, як за свого друга вірного, надійного і як за партнера. Сьогодні насправді радіє сонце і небо, сьогодні свято в нашій тисмениці, в кожній хатинці. Ви знаєте, вчора внучка прийшла з садочку і каже: бабусю, як в садочку гарно, нехай буде ще краще. Завдяки отаким чудовим друзям, вірним меценатам, ми називаємо спонсорам, бо вони прекрасно розуміють, яку роль відіграє дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній, у розбудові нашої української держави. Я сьогодні дякую від нашого колективу вам, дорогі колеги-вихователі, за ту підготовку наших дітей у перші класи. Ми відчуваємо результат вашої плідної праці. Ми робимо одну справу – навчання і виховання. Будьте, діти, в цьому закладі сонечко здорові, щасливі, тому що для вас подбали, створили найкращі умови. Святом вас, дорогі друзі! Я собі заспіваю, гей!
цьому сонячному гостинному подвір'ї. Усе дошкілля Тисменицького району сьогодні вітає вас. Божого вам благословення, міцного-міцного здоров'я. І дякуємо Господу Богу і добрим людям за те, що казка вашого сонечка насправді є казковою. Прощатись пора, дозвольте вам на прощання зичити щастя і добра. Щастя вам, щастя і добра бажаємо.
Царице неба, царице України, молить тебе, українська Божа родина тут присутня, о святий покров. Взиваємо святий Йосипе Обручники, покровителю католицької церкви, благаємо тебе, архістратиже Михаїле, і всі покровителі української землі, українського народу, української дітвори, щоб праця педагогів, вчителів, навчання, виховання була постійною прославою Всевишнього Царя, Творця Бога нашого, честю і поклоном від віку до віку. Сонечко на небі світило дитячому садочку Сонечку, своєму тестці, і не шкодувало промінців. Тож нехай і надалі його проміння зігрівають дитячі серця і серця тих педагогів, які віддають їм свою любов.